І далі у випуску міжнародні новини. Армія Іраку відбила у бойовиків ІДІЛ у рядовій будівлі міста Мосул. Ця операція має стратегічне значення. Бої за напівзруйновані урядові будівлі почалися напередодні вночі і тривали до ранку. Повільно, але впевнено, іракські війська просуваються у глиб міста і витісняють ісламістів. Військові утримують важливі об'єкти, зокрема міст та аеропорт. Проте в Мосулі залишається чимало мирного населення, яке може постраждати у результаті боїв.